Телеканал КРТ представляє. Додаткові 500 гривень на період карантину доплатять пенсіонерам старшим за 80 років. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду. Виплати будуть щомісячні у разі розміру пенсії не більше 9 тисяч гривень – 205 гривень. Також у квітні обіцяють 1000 гривень одноразової грошової допомоги. Для пенсіонерів, котрі отримують менше 5 тисяч гривень на місяць, і з 1 травня також планують індексувати пенсії на 11%. Мова йде про додаткові 260 гривень. А ще для пенсіонерів старше 80 років, що мають стаж роботи більше 20 років, це для жінок, і більше 25 років для чоловіків, мінімальна пенсія становитиме 2600 гривень. Рішення щодо індексації, воно, звичайно, закладено в проєкт закону про бюджет. Тому 1 травня очікуємо голосування від наших депутатів і підтримки цього положення. Стосовно виплат 500 гривень і стосовно виплат 1000 гривень, ми приймаємо і, звичайно ж, будемо підтримувати пенсіонерів в квітні місяці таким чином, до початку індексації з 1 травня. Гроші на підвищення соціальних виплат уряд планує позичити у Світового банку реконструкції і розвитку. Це 150 мільйонів доларів. Отож, почнемо, пані Олександро, з вас. На вашу думку, коли вже, по суті, беруть, і пан Шмигаль про це вже відверто сказав, беруть гроші, позичають для того, щоб віддавати пенсію, виплачувати доплати в борг, куди ми котимося? Слова прем'єр-міністра пана Шмигаля були підтверджені словами президента. Мені здається, що зараз, якщо не підтвердив президент, то цього наче і не відбулося. Тобто, ну навіщо постійно одне і те саме повторювати різними каналами, якщо ви підвищуєте на 500 гривень або на 1000, це не надто щось таке видатне, щоб на цьому настільки акцентувати увагу. З іншої сторони, в своєму новому зверненні президент робить акцент, що до нас приїздить нова партія тестів, нові будуть безпосередньо машини для вентиляції легень і там решта моментів. Це все добре, але з іншої сторони є таке відчуття, що нам постійно не договорюють офіційну статистику. Тобто вона ну, не така, як є насправді. Тому що спочатку ми розуміли, що ті статистичні дані, які ми мали найкращі в Європі поряд з сусідами, це, скоріше за все, через те, що ми реально не маємо тестів і не можемо отримати реальну картину. З іншої сторони, почали завозити тести, але картина дещо змінюється, але вона все одно досить відрізняється від сусідів. Тому тут питання, або ми чогось не розуміємо, або в нас щось по-інакшому. Тому насправді тут президент має відкрити, розпочати реальний, чесний діалог. Бо інакше оце намагання підмалювати, підфарбувати, підштукатурити те, що видається більш-менш стабільним. Я погоджуюся, що якщо уряд буде робити певні кроки, то можна вийти з найменшими, скажімо, втратами. Але питання, чи є довіра до нового уряду? Він так швидко почав змінюватись, нові прізвища, нові міністри, що їх навіть ну, не запам'ятовують, знаєте? Дякую. Можливо, навіть і не варто запам'ятовувати, бо тому що в нас є рекорд, коли міністри, два міністри, мають в увазі пан Ємець і Уманський, відбули менше як один місяць на посаді міністрів. Ну, ви знаєте, по-перше, я хотів би поставити крапку про ці борги і пенсії. Розумієте, чому почали казати, що ми там 160 мільйонів доларів позичаємо, щоб підвищити пенсії? Бо ми домовилися, що зараз будемо позичати скільки 4, чи інше кажуть, 6 мільярдів від МВФ. Оскільки зараз опозиція каже, що ой, ви там напозичаєте, ви позичаєте багато, треба якось обілити ситуацію, як політтехнолог кажу. Тому почали з чого? Ми позичаємо гроші для того, щоб дати найбіднішим по тисячі гривень. Для того, щоб ці бабусі, дідусі, кому дадуть, а кому не дадуть, хто почує, щоб вони краще відносилися до запозичень. Всього-навсього. Беремо борг, щоб віддавати борг, і це все робимо знову-таки в борг. Ну, в принципі, всі країни живуть в борг. Ну, це ж така ситуація. Питання не в тому. Питання, на яких умовах беруться в борг. Якщо економіка працює, то вона може дозволити собі борги. Якщо вона не працює, то вона борги собі не може дозволити. Ось і все.